Кожен ФОП, а також працівник ФОПа, має право на щорічну оплачувану відпустку. У цьому відео розповідаю, як оформити цю щорічну оплачувану відпустку, які можуть бути штрафи, якщо її не оформляти. Тому обов'язково додивіться відео до кінця. Враховуючи літній період, тема відпусток, впевнений, буде для вас цікава, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Обговоримо, як скористатися відпусткою ФОПу, а також як скористатися та оформити відпустку найманим працівникам ФОПа. Почнемо із найманих працівників ФОПа. Працівники навіть у найменшого ФОПа, в якого мінімальний оборот, мають право на 24 календарних дні щороку відпустки. Тобто це така сама відпустка, як і у працівників великих компаній. Відпустка починає накопичуватися з моменту офіційного найму на роботу. Фактично виходить калькуляція така, що за кожен повний відпрацьований місяць ви отримуєте 2 календарних дні оплачуваної відпустки. Проте, щоб отримати право піти в цю відпустку, вам потрібно на одному робочому місці відпрацювати понад 6 календарних місяців. До того, як ви відпрацювали 6 календарних місяців, роботодавець має право відмовити в наданні відпустки, але за своїм бажанням він може і не відмовляти в наданні такої відпустки. Якщо у вас, у вашого підприємства, такий вид діяльності, який потребує планового навантаження, то доцільно складати графік відпусток і планувати, хто та коли йде у відпустку. Проте графік відпусток може не складатися, якщо у вас на ФОПі менше 3 працівників і вам цей графік відпусток не потрібен. В такому випадку ви берете від працівника заяву про відпустку, оформляєте наказом те, що людина йде в відпустку, і в принципі все. Людина може йти у відпустку навіть без графіку відпусток. До речі, у своєму іншому ролику я розповів нюанси, які потрібно знати про куток споживача. Де його розміщувати, чи взагалі його потрібно розміщувати, нюанси про книгу скарг та пропозицій. Все це дивіться в моєму іншому відео за посиланням в підкастці. Впевнений, вам буде воно корисним. Інколи буває, що відпустка припадає на вихідні. Наприклад, пішов працівник в відпустку на новорічні свята. Ми знаємо, що там є багато вихідних. І тут досить часто точаться спори, чи ці вихідні продовжують відпустку, чи ні. Так, ці вихідні справді продовжують відпустку, тобто якщо припали вихідні дні, то відпустка пропорційно на кількість тих вихідних днів збільшується. Крім того, відпустку працівник має право ділити на декілька менших відпусток, але основна відпустка має бути не менша, ніж 14 календарних днів. За 3 дні до початку відпустки роботодавець зобов'язаний нарахувати працівнику відпускні. Якщо затримати із виплатою, можна отримати штраф. Далі в відео розповім, який саме може бути штраф. Якщо працівники в відпустку не йдуть і ви не виплачуєте їм відпускні, то ці відпускні все одно не пропадають. Коли працівник буде звільнятися, за всі дні невикористаної відпустки вам потрібно виплатити компенсацію. Що таке відпускні чи компенсація? Це ті грошові суми, які міг отримати працівник, перебуваючи в відпустці, але оскільки відпустка є оплачувана, то навіть нічого не роблячи, працівник все одно отримує дохід. Це і є відпускними, а в разі, якщо працівник їх не використав, то вони йому компенсуються при звільненні. Причому строку позовної давності для відпускних немає. Чисто теоретично, якщо працівник 10 років не був у відпустці, то за всі 10 років ви йому зобов'язані виплатити відпускні на момент звільнення. За всі кошти, які ви виплачуєте як відпускні чи компенсаційні, ви платите ті ж самі податки, як і за зарплату. Тобто це 18% податок на дохід, 1.5% військовий збір та 22% ЄСВ. Ці кошти, що ви нараховуєте працівнику, відображаються у об'єднаній звітності раз в квартал. Також ФОП може взяти відпустку і для себе, але є певна специфіка. Якщо ви ФОП на 3-й групі або ви ФОП на 1-й і 2-й групі та маєте найманих працівників, відпустка вам не положена. Якщо ви ФОП на 1-й і 2-й групі і не маєте працівників, ви можете взяти відпустку. Що це за відпустка? За ці місяці, коли ви є в відпустці, ви можете не платити єдиний податок, але ЄСВ все одно доведеться заплатити. Щоб скористатися відпусткою, потрібно вашу місцеву податкову подати
подати заяву у довільній формі. Податкова не може відмовити у відпустці. Також обіцяв розповісти щодо штрафів. Якщо ви не платите людині відпускні чи компенсаційні, то вас можуть оштрафувати на 18 тисяч гривень, тобто 3 мінімальні заробітні плати. Якщо у вас немає графіку відпусток, ви невчасно виплачуєте відпускні, або, наприклад, ви не давали своєму працівнику відпустку протягом 2 календарних років, вас можуть оштрафувати на 1 мінімальну заробітну плату, тобто 6 тисяч гривень. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли більше дізнатися нюансів про відпускні ФОПа та працівників ФОПа. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково поставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами в наступних відео. Попереду багато цікавого.